Я прочитав і прийшов, і все. Так і ви прочитали і прийшов. Ви прочитали і прийшов. Я прочитав і прийшов. Оксана. Неорганізовано, просто самі прийшли. Робить. Да. Я прочитала, я зі взагалі ні одного чека не знаю. Я так не знаю такі речі. Україна, Володимир, ми дуже рішили. Ми дуже жалі друг друга. Це акція, яка начебто проти війни, організовували москалі, одразу прибігли противники москалів, зрозуміло, і виходить, що спекуляція і мікроскандали, насправді нічого вартого уваги, але я приїхав, побачився з Оксаною, поки. Активістка руху громадського в усіх напрямках позитивних і україноцентричних.